зв'язку з підвищенням мінімальної заробітної плати в Україні до Податкового кодексу внесено ряд суттєвих змін. В першу чергу вони стосуються фізичних осіб-підприємців. Задля того, щоб підприємці не ховалися в тінь або не припиняли свою комерційну діяльність, в Миколаєві і в районах області відбуваються зустрічі представників малого бізнесу з комплексною групою, до складу якої входять фахівці структур, котрі наділені правом контролювати малий та середній бізнес, і представники регіональної ради підприємців. Комплексна група, яка приїхала їм допомогти, і щоб вони не закривалися, а продовжали існувати. Знайти механізми, ми повинні чути бізнес, а бізнес повинен чути нас. В Очаковському районі створені дві територіальні громади, і зараз всі податки вони повинні, люди повинні сплачувати в ці громади. Тому я вважаю, що люди ще не зрозуміли це зміна законодавства, що тут приїхала податкова служба, і вона буде давати роз'яснення по цим змінам, тому що соціально-економічний стан району і кожної громади залежить від того, як ми будемо сплачувати податки, за рахунок чого повинна ця громада існувати. Ця інформація вкрай потрібна бізнесу, адже самостійно складно розібратися з нормативами, які прийняті в Україні станом на 1 січня поточного року. На превеликий жаль, підприємці в більшості своїй думають, що мораторій на перевірки подовжено. По основним контролюючим органам, такі як податкова, Держпродінспекція, куди входять санітарна інспекція, куди входить Держінспекція з захисту прав споживачів, фітоінспекція, інспекція по цінам, це один орган, вони виведені з мораторію, виведені з мораторію інспекція по праці. І ви сьогодні всі читаєте, і я розумію, що ті норми, які штрафні санкції, які сьогодні стосуються легалізації найманої праці, легалізації бізнесу, суттєві. І ці штрафні санкції в разі порушення законодавства при винесенні таких штрафних санкцій можуть потягнути за собою те, щоб не просто бізнес закриєте, а ви можете позбавитися власного майна. Тому що така штрафна санкція по більшості нормативів, яка є, це 320 тисяч, витримати цю штрафну санкцію неможливо. Основна мета таких зустрічей – донести корисні поради щодо ведення комерційної діяльності, що дозволить в короткий термін привести свій бізнес до ладу, щоб коли прийдуть представники контролюючих органів, у підприємців не виникло проблем. Отже, перше і основне, що повинен зробити підприємець, це визначитися, буде він працювати далі чи ні. З 1 января предприниматель работает он или приостановил свою деятельность, но зарегистрирован как субъект предпринимательской деятельности, он будет обязан уплатить минимальный платеж по единому социальному взносу, который на сегодняшний день составляет 704 гривны. То есть понятно, что работает, не работает, числишься предпринимателем, а 704 гривны заплатить. Действующим предпринимателям, как они платили, так и уплачивают, а вот те, которые, как можно сказать, приостановили свою деятельность, надо принимать определенные решения. Важливим моментом ведения справ є своєчасне звітування по єдиному соціальному внеску. Это также упорядочит ваши отношения как с вашими работниками, так и ведет персонифицированный учет, благодаря которому потом ваш наемный работник будет получать пенсию. То есть сдаете вы отчетность правильно, сдаете в полном объеме, ваш работник будет потом со временем получать соответствующую пенсию. Если же не сдаете вообще, то есть это у вас наемные лица не легализированные, или сдаете с ошибками, то на сегодняшний день очень много жалоб поступает от тех, кто уходит на пенсию. Есть такие жалобы, что получал там 15 тысяч гривен, а в отчетах фиксировалась минимальная заработная плата на протяжении там 5, 6, 7 лет. Поэтому внимательно относитесь к этому вопросу. Що стосується запланованих перевірок, графіки їх проведення викладено на офіційних сайтах відповідних структур, уповноважених на їх проведення. Внеплановые проверки. Внеплановые проверки проводятся по основанию.
Какие там могут быть основания? Основания – это обращение физического либо юридического лица. Это может быть, как и, допустим, обращение вашего сотрудника, с которым у вас случился индивидуальный трудовой спор, либо же это письмо правоохранительных органов, либо это, допустим, доручение нашей вышестоящей службы в Киеве, Держпраці. На сегодняшний момент действует порядок проведения проверок, утвержденный приказом номер 390 от 2012 года. Порядок проведения проверок этот предусматривает, что инспектор проводит проверку субъекта хозяйствования конкретно предоставленных им документов. Здесь проверяются сугубо документы кадрового и бухгалтерского делопроизводства. Никакие финансовые документы мы не смотрим и не требуем. То есть в хозяйственную деятельность физического лица предпринимателя либо юридического лица мы не вмешиваемся, никакие документы не изучаем. Звичайно, існують чіткі інструкції щодо проведення перевірок. Підприємець має повне право запросити у перевіряючого всі відповідні документи та відслідковувати законність їх проведення. Проверка проходить непосредственно с представителем субъекта хозяйствования. После изучения документов инспектор составляет акт. Акт в двух экземплярах оставляется, один оставляется у вас. В случае необходимости устранения нарушений вносится предписание. Если есть нарушение, за которое предусмотрена административная ответственность, инспектор составляет административный протокол, который передается на рассмотрение в суд. Также в случае выявления в ходе проверки признаков преступлений, предусмотренных Уголовным кодексом, а именно 172 статья Уголовного кодекса, 175, данная информация передается в правоохранительные органы. С 2015 года были внесены изменения в УГЗОД, и с 2016 года мы стали применять еще ответственность юридического лица, либо ответственность физического лица предпринимателя как субъекта хозяйственной деятельности. То есть еще накладывается дополнительная штрафная санкция. Саме розміри штрафних санкцій та легкість їх начислення найбільше обурюють та лякають підприємців. Штрафні санкції дуже великі. Штрафні санкції їхнього розміру ісчисляються, ісходя з мінімальної заробітної плати. 265 стаття КЗОТ, щоб ви подробніше потім після нашої зустрічі ознайомились, 265 стаття КЗОТа. К примеру, за фактический допуск работника к работе без надлежащего установленного законом процедуры оформления штрафная санкция накладывается в 30-кратном размере минимальной заработной платы. На сегодняшний момент мы знаем, да, минимальная зарплата 3200, мы попозже об этом поговорим, 96 тысяч. За нарушение срока выплаты зарплаты в полном объеме больше, чем один месяц, 3 минимальных зарплаты. Не менш важливим є ведення документів, передбачених кадровим діловодством та бухгалтерським обліком. На практике мы сталкиваемся с тем, что не ведутся личные карточки форм П2 на работников. Они обязаны вестись. Точно так же табели учета рабочего времени, ведомости начисления, ведомости выплаты заработной платы. В связи с тем, что с 2015 года была упрощена система оформления трудовых отношений между наемным сотрудником и физическим лицом предпринимателя, вы знаете, что физические лица предпринимателя были наделены правом самостоятельно принимать на работу, оформлять и точно так же увольнять. Много звонят и спрашивают, как быть, если у нас нет печати, потому что многие работают без печати. Тут мы рекомендуем, так как законом это конкретно не предусмотрено, мы рекомендуем такую печать завести. Завести ее просто для кадров, для того, что в связи с чем ее завести. Потому что после расторжения трудовых отношений на вас возлагается обязанность внести запись об увольнении такому сотруднику в трудовую книжку и скрепить ее печатью. Если она не будет скреплена печатью, такая запись будет недействительна. Ее можно просто, допустим, там ФОП Иванов, и на ней будет написано «для кадров», либо там «для трудовых книжок». Ее изготовить можно в любом канцелярском магазине, уже система упрощена, никакой там полиции, милиции. Фіскальна служба України протягом останніх 5 років поступово впроваджує проекти, направлені на полегшення ведення підприємницької діяльності. Це електронні сервіси. На сьогоднішній день вже є можливість в налогову службу не приходити. Сидя вдома, в будь-яке время суток ми можемо подати будь-яку отчетність. Эти сервисы есть как платные, так и бесплатные. Можно посмотреть на сайтах ДФС Украины. Там четко расписывается, что для этого необходимо сделать. Но в первую очередь это надо получить так называемый ключ, пароль. За этим необходимо, конечно же, прийти в сервисную службу, где выдается такой ключ. Данный ключ для физического лица действует 2 года. Поэтому получили ключ. Есть программы бесплатные,
закачав эти программы на свой компьютер в любое время суток, несмотря где вы находитесь, на территории Украины или за пределами территории Украины, через интернет-ресурсы мы с вами можем подавать электронную отчетность. Попри жорсткі зміни до законодавства, є й деякі послаблення в веденні бізнесу. Наш законодавець для малого середнього бізнесу і передбачив послаблення. Послаблення для спрощеної системи оподаткування підприємців, які працюють на першій групі. Про це ви сьогодні почуєте. І ще от чого, я виступила ініціатором виїзду в райони, тому що є для вас одна дуже така гарна новина, те, що вам законодавець дав можливість перегляду ставок місцевих податків в зв'язку з таким навантаженням великим на бізнес. Я не розумію, чому пройшов січень місяць і сьогодні в жодному районі бізнес не виступає ініціатором переговорів з депутатським корпусом ні в містах, ні в селах щодо того, щоб депутати переглянули ставки місцевих податків для першої групи, для другої групи, податку на нерухомість. У вас є ця унікальна можливість. Тому я хотіла б і чути тут представників сільських рад. Ну, хотілося б бачити, щоб вони сказали, як вони бачать сьогодні вирішення питання. Представники контролюючих служб наголошують, що перед ними не ставлять завдання карати підприємців. Необхідно донести до бізнесу, показати на позитивних прикладах, що в Україні можна відкрито працюючи заробляти гроші. Не стоїть фіскальні служби головною ціллю бегать и кого-то ловить на нарушениях. Субъекты предпринимательской деятельности за последние годы все-таки имеют большую налоговую культуру. И я так понимаю, что те, кто в зале сегодня находится, это те субъекты предпринимательской деятельности, которые уплачивают налоги и ведут свою деятельность в соответствии с законодательством. Сегодня сфера нашей деятельности – это те граждане, те субъекты, которые осуществляют деятельность, при этом не уплачивают никаких налогов. И с этим нам с вами совместно придется работать. Почему я говорю «нам с вами»? Ни одна структура проверяющая самостоятельно с этим не собладает в полной мере. То есть какие-то точные варианты, какие-то точные отработки будут, но с вашей помощью мы придем как бы к большему порядку, чем отдельно без вас. Поэтому фискальная служба в Николаевской области призывает вас к сотрудничеству в данной сфере. Звісно, шкода, що такі зустрічі розпочалися після набуття чинності нововведень. Але спілкування підприємців з представниками контролюючих органів дає певні підстави для сподівання на подальшу співпрацю.